Міфи слов'янських народів. У слов'янських народів, до яких належать і українці, теж були міфи. В українських давніх оповідях розповідається про тісний зв'язок людини із природою. Наші предки, слов'яни, вшановували дерева і духів води, вірили в зорі та долю. Як і інші народи, прадавні слов'яни вірили в те, що світом правлять боги. Більшість із богів творить добро. Наприклад, творцем Усесвіту був Рот. Богом сонця достатку – Дажбог. Богом світла і небесного вогню вважався Сварог. Перун був богом блискавок і грому, пробуджував навесні землю до життя і напував її дощами. Велес – покровитель скотарства, а Ярило – божество родючості. Але є і такі, що можуть занепастити, наприклад, Чорнобог, бог темряви, ночі, зими, холоду. Окрім богів, за уявленням слов'ян, землю населяли духи – це добрі та злі сили, які могли втручатися в повсякденне життя. Це домовики, лісовики, мавки, русалки, водяники, відьми тощо. Люди вірили, що жити з ними треба в мирі, навіть задобрювати подарунками.